Вчора, 8 жовтня, засідання виконавчого комітету проходило дуже бурхливо. Брали гору емоцій, учасники мали полярні позиції та аргументи. Жодного питання так і не проголосувало. Сьогодні засідання виконкому скликали знову. І знову поставили в порядок денний ті ж питання, над якими напередодні ламали списи. В вчорашньому засіданні не проголосували програму по зарплаті Смілокомунтеплоенерго працівникам. Її необхідно повернути до голосування, проголосувати першим питанням. Перед основним питанням про перерозподіл бюджетних призначень голосується попереду. І так само ще одна програма підтримки Смілянського комунального підприємства теж повинна пройти першим питанням. Тому прошу ці два питання поставити в порядок денний першими. Тож першими члени виконкому розглянули питання про чергові транші поворотної фінансової допомоги на безоплатній основі на 2020 рік для комунального підприємства «Смілокомунтеплоенерго». Ці кошти потрібні на зарплату працівникам та на погашення боргів. Вчора обговорював, знову деяких не було, хочу повторити, що «Смілокомунтеплоенерго» своїх прибутків заплатило 4 мільйона за реструктуризацію боргу. Зараз є прохання, так як підприємство не отримує вже 2 і 3 місяці заробітну плату, повернути їм 733 тисячі на заробітну плату, так як є можливість. Це серпень місяць. Так, є можливість, і я прошу вас підтримати і проголосувати. Перед голосуванням за другу програму фінансової підтримки «Смілокомунтеплоенерго» один із членів виконкому вирішив з'ясувати загальну суму боргів, що має це комунальне підприємство. Ця програма, щоб ви розуміли, що в нас також є борги по розбалансу. Це а-ля Синєву? Да, а-ля Синєву. Тепер наконец-то ви про них почали згадувати. А то, блін, я... Ну я не хотів п'ятоложити на свого колегу депутата, розумієте? Ну, є така біда. Петрович, це хоча б для того, щоб ми в НАК «Нафтогаз» могли дати реструктуризацію і щоб... Я хочу почути начальника транспортного, начальника фінансового управління. У мене таке впечатлення, у нас там розбаланс якийсь. А ну розкажіть. А не у нас баланс по газу, а в фінансовому управлінні не розбаланс. По бюджету я вже. Це не бюджет. Це, що 7 мільйонів в нас це є? Це заборгованість. Ні, так вони ж просять, ви ж не підозрюєте. 7 мільйонів для того, щоб погасити той борг, який ми не перебрали. Це програма. А просто це кошти, в дальніше буде слідуюче рішення, 1 100 000, вони знімають вулиці Кармелюка. Мільйон, це програма. 1 034 000. Олексій Петрович, Петрович. Заборгованість на 7 800 000, у нас вона була і є, ми повинні її сплатити. Ну ми виходимо на керівника Черкаси ГАЗ і вже з цього часу, якщо ви підтримуєте, проголосуєте, почнемо показувати, що ми йдемо на зустріч, гасимо. Я думаю, що місто запуститься, якщо члени виконавчого комітету будуть працювати не так, як депутати, то ми запустимо місто, повірте. Всі там крутяться від боргів на НАК «Нафтогазу», де все прозоро, всім зрозуміло, і все було понятно, як воно далі йде. Оці борги, я поэтому, по Черкасу, по Дрогоду, яка їх кінцева, яка вона взагалі, обсяг який, яка сума? Ну, це... Хто знає про цю сумму? В прошлому році для погашення заборгованості листопада місяця розбалансу, який виник перед ПАТ «Черкасигаз», виділила із державного бюджету 15,2 мільйона, 800 тисяч виділив обласний бюджет і 7,8 мільйона повинна була виділити Сміла. Ми проголосували за це. Було рішення сесії міської ради, але його не виконали до кінця року. І це вже рішення втратило чинність. Це зрозуміло, я не по програмі. Буян тепер каже, дайте мені 7,8 мільйона. Що обіцяли? Він посудив нас на 16 мільйонів перед комунальним підприємством. Заблокували рахунки. Я ж не за це питання. То програма на 7,8 зараз не приймає. Обща сума розбалансу. 51 мільйон. Загальна сума. Це всі почули. Так, 51 мільйон. Там була обіцянка, її треба виконати. Але хоча б ці 7,8 програма спасе ситуацію. Після прийняття програми члени виконкому змогли розглянути і проєкти рішень про перерозподіл бюджетних призначень головних розпорядників коштів. Цим проектом рішення передбачається збільшити бюджетні призначення головному розпоряднику коштів відділу охорони здоров'я в сумі 500 тисяч гривень для придбання кисневих концентраторів в кількості 25 штук для проведення киснево-повітряної терапії для хворих. І крім цього, передбачається призначення на виконання програми фінансової підтримки комунального підприємства «Смілокомунтеплоенерго» шляхом надання поворотно-фінансової допомоги в сумі 733 тисячі.
за рахунок зменшення бюджетних призначень, які буде передбачені по головному розпоряднику управлінню, саме по капітальних видатках, по управлінню освіти, молоді та спорту та по управлінню житлово-комунального господарства. Хочу почути начальника відділу охорони здоров'я. Дивіться, так, я не прийшов на той виконком, я просив, щоб його не витягли, не робили, коли ви тут загально тут все розкидали 5 мільйонів резервного фонду, який ви його там назвали резервний, не резервний. І за чого? По причині того, що я був в лікарні, і мені ваші працівники сказали, що в зв'язку з тим та з тим та тим на коронавірус на не менше мільйона. Ви тепер, що виходить? Ви не прогнозуєте, які у вас будуть наслідки. Ви тепер просите 500, завтра ви опять будете 500 просити. От скажіть мені, скільки вам потрібно, тому що ви повинні спрогнозувати це діло. У нас же, розумієте, ви, не, як от вчора виступав, виклик такий, це коронавірус, це виклик. Це проблема, яка потребує негайного розв'язання. Шановні шановні колеги, на сьогоднішній день, в зв'язку з тим, що стрімко є прирост захворювання COVID-19, як він буде далі йти, це прогнозувати тільки, ну, може, Господь Бог. Розумієте, на сьогоднішній день, ми знаходимося в помаранчевій зоні. Ну, той прирост, який у нас дає, так, і те, що я можу запропонувати зараз, я поспілкувався із фінансовим відділом, на сьогоднішній день ці кисневі концентратори не просто не потрібні. Я тоді, коли ви гроші тут розподіляли, на дитячі площадки, чого ви тоді, розумієте, ви зараз будете відшуковувати гроші, треба було про це думати зарані. Є таке поняття? Я хочу поняття одне. Я згоден з вами, але не знали, що будемо неврологію. Та всі знають, коли нас. Дивіться, я тоді чого вам дзвонив? Я сказав, я був в лікарні. Тоді ця проблема була. Я кажу, ну трогайте ці 5 мільйонів. Дайте я далі скажу. У вас є якісь определені дорожні карти чи що? Чи треба ліжка розворачувати? Я хочу поняти, ну ви робите тільки. На сьогоднішній день є і дорожна карта, і те бачення, яке є. Це не тільки в мене, а це і з Черкасами теж ми спілкуємося і бачимо цю проблему. Незважаючи на зауваження, члени виконкому за перерозподіл бюджету проголосували. Та були і інші питання, пов'язані з медициною міста. Спільно з вами, членами виконкому Гончаренко, тепер ми ініціювали масові звернення наших лікарів, ті, що хворіють ковідом, щоб виділити якусь допомогу. Хочеться узнати, на якій стадії ця робота пророблена. І якщо це можливо, навіть ініціювати позачерговий конком, тому що люди чекають гроші. Я розумію, що ми можемо невелику суму, хоча б в межах тої тисячі, але я думаю, що її потрібно, людям потрібно допомогти. Тому що як ми всі кричимо, вони на передовій, ну давайте їм допоможемо. Заяви всі зібрані головними лікарями, так? Підтвердженими документами те, що люди хворіли на COVID-19, так? Всі передав у фінансовий відділ, потім і управління праці. На сьогоднішній час управління праці сказало дозбирати ту кількість підтверджених документів, які необхідні для отримання цієї допомоги. Тобто до п'ятниці, з понеділка, мені приносять всі головні лікарі всі дозбирані документи, так? І я передаю їх. Ми домовилися, да, з головними лікарями, з Лівіним. Вони дозбирають пакет документів, нам передають, ми проводимо позачергову комісію, приносимо рішення і тоді передається на виконком. На завершення засідання серед додаткових питань розглянули і перерозподіл коштів в межах управління ЖКГ. На вулиці Кармелюка були кошти, ви знаєте, виділено на два участки, ми оставляємо на один такий договір підписаний, будемо робити, а з другого участка ми перекидаємо ті кошти на теплу мережу за розрахування за гази. Облгаз. Прошу підтримати. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято одноголосно. Дякую. Це все нам дасть запуститися своєчасно в теплому місці. Були прохання у членів виконкому врахувати потреби на деякі об'єкти при перерозподілі цих коштів. Розпорядник коштів управління ЖКХ і піднімали неодноразово на засіданнях виконавчого комітету. Там кричають, що є проблемні питання, які необхідно вирішити. Одне питання було позитивно вирішено, проголосували щодо надання облагоустрою 25 тисяч виділення та насвітлення по вулиці Надії Курченко. Також є неодноразові
звернення щодо, так як і осінньо-зимовий період, щодо придбання та розміщення зупинки, це в районі ДЕО, це Берізка, туди, в тому районі там взагалі відсутня зупинка. Там, зараз є відповідь вже? І є також звернення щодо благоустрою прибудинкової території по вулиці родини Бобринський, це колишній Артема, 64. То в мене пропозиція наступна. У межах розпорядника коштів, щоб підготували проєкт рішення, там десь збільшити, да, там на 150 тисяч. Можна перекрити? 50, щоб достатньо було, якщо є можливість розпорядника. Шановні колеги, для оперативності в роботі, для того, щоб, знаєте, перекидку можна робити тільки в виконавчому комітету, в сесії, для того, щоб управління могло своєчасно виконувати задачі, поставлені сесією, депутатам, міським головою, кошти були, то не повинні бути і на одному рахунку, і на другому. Зараз, коли буду говорити, є на одному рахунку, я прошу перекинути в межах управління ЖКХ на другий рахунок, щоб оперативно виконувати задачі міського голови. Якраз пан Олександр, так. Прошу в сумі 150 тисяч. Вирішили поставити на голосування члени виконкому ще одне питання, що вже декілька засідань не могло набрати потрібної кількості голосів – про звільнення від сплати податку на прибуток КП «Смілокомунтеплоенерго». Податково. Чекайте, давайте посудити. До кінця вересня місяця, тобто до початку жовтня, знаєте, почитайте, просила прийняти рішення сесії міської ради. Коль така ситуація, що сесія міської ради не зібралася, є надзвичайна ситуація. Протокол комісії по надзвичайним ситуаціям включили це питання для чого, щоб не було штрафних санкцій у комунального підприємства. 350 тисяч не потрібно. Прибуток, який ми не отримали, його практично нема. Ви, дорогі, і ми просимо не ставити комунальне підприємство з тими арештованими рахунками. Ну, я вам кажу, що бред несете, по-другому не називете. Ну, бред несете. Бред несете, ми просто просимо. Сколько можете це вважати? Для спасіння ситуації на комунальне підприємство. Яке спасіння? Тут вчора один розказав про двойну бухгалтерію, про віртуальні якісь гроші, тепер третій. Олексій Петрович, ну війдіть в становище комунального підприємства. Яке становище? Я вам ще раз скажу, це ж не перший раз. Не є це податковим. Я... Читайте, частина чистого прибутку не є податковим платежем. А якщо вони як декларація, проєкт рішення погоджений юридичний. Тож, навіть незважаючи на певні заперечення цього разу, за це рішення проголосувала більшість членів виконавчого комітету. В результаті всі спірні питання на засіданні були проголосовані.